Мої вітання усім глядачам телеканалу ЮА Тернопіль. У прямому ефірі програма «Тема дня». І ми продовжуємо інформувати наших глядачів про ситуацію навколо формули Штайнмайєра. Власне, мені щойно повідомили, що завершилася сесія, позачергова сесія Тернопільської обласної ради, яка розпочалася сьогодні о пів на 17 годину. На ній представники ветеранських громадських організацій Тернополя та депутати Тернопільської обласної ради звернулися до президента України Володимира Зеленського з вимогою оприлюднити документ формули Штайнмайєра та не виводити українські війська з окупованих територій України. Сьогоднішній сесії обласної ради передувала зустріч представників громадських організацій з головою обласної ради Віктором Овчаруком з вимогою провести сьогодні позачергову сесію обласної ради та прийняти це звернення. Давайте подивимося, як це відбувалося. Територію облдержадміністрації обгородили. При вході працюють поліцейські з металошукачем. Перед входом в облдержадміністрацію стоять представники 9 ветеранських організацій. Це об'єднання учасників АТО Галичини, Правий сектор, Нацкорпус, Нацдружини, волонтерська група «Схід і Захід єдині назавжди», Всеукраїнський союз ветеранів АТО, Автомайдан Тернопіль, Братерство ветеранів України та волонтерський рух «Захисти Україну». За словами речника Нацполіції області Андрія Василика, під стінами облдержадміністрації зібралися 30 осіб. 9 представників цих громадських організацій прийшли до кабінету голови обласної ради Віктора Овчарука. Вони обговорюють проведення позачергової сесії облради. Представник правого сектора Сергій Коновал розповів, чому активісти хочуть проведення сесії. Ми проти капітуляції, проти розведення військ. Зеленський починає говорити про план Штайнмайєра. І якщо вникати взагалі в суть самої цього плану, це катастрофічно для України. Говорити, що там мають бути ці вибори місцеві під егідою ОБСЄ. Ми знаємо, що ОБСЄ найбільше половину складає росіяни. Так що про що ми можемо далі говорити? Самі очевидно, який буде результат, очевидно, що далі буде. Тому ми маємо це, скажімо так, зараз зупинити. За словами керівниці громадської організації об'єднання учасників АТО Галичини Ружени Вулянської, на сесії активісти звернуться до Володимира Зеленського з вимогою оприлюднити документ формули Штайнмайєра та не відводити українські війська з окупованих територій України. Сьогодні до нашої студії ми запросили Ружену Волянську, керівницю громадської організації об'єднання учасників АТО Галичини. Кажу вам доброго вечора. Вітаю. Власне, не можу не згадати, що минулого тижня і до нашої студії ми запрошували Сергія Коновала, який щойно давав коментар в сюжеті, який також був сьогодні пліч-опліч з учасниками вашої волонтерської організації. Також ми зустрічалися із керівником правого сектора, і вони вже проводили минулого тижня акцію «Ні капітуляції». Чи можемо ми пов'язати ці дві події? І, власне, що вчорашнє підписання та погодження цієї формули стало так званим вже так останньою краплею того, що ви вийшли і звернулися до депутатів обласної ради. Насправді, ще декілька днів тому назад, я не пам'ятаю коли, бо час зараз дуже швидко плине, ми насправді пліч-опліч стояли із правим сектором під стінами ОДА, тому що це є наші друзі. Це наші побратими, це патріоти, це добровольці. А спілку, яку я очолюю, як голова правління, члени нашої організації – це все ветерани або діючі військовослужбовці і навіть добровольці. І тому на будь-який заклик, який дають наші побратими, наші посестри, ми завжди підтримуємо і підставляємо плече. Насправді, та акція, яка пройшла нещодавно, і сьогодні з трибуни Норд відповідно озвучував, то це все ми підписали нашою спілкою теж ті вимоги. І, відповідно, знаєте, життя нам підкидає завжди якісь такі незбагненні речі, що одна акція з вимогами перейшла в іншу акцію з подібними, схожими, але вже більш на сьогоднішній день, які є ще додатковими, скажімо так. І тому ми були тоді з ними, наша спілка, і ми сьогодні, так само правий сектор, з нами був пліч-опліч цілий день, починаючи від контактної групи, коли ми сформувалися вранці, і до самої сесії. Ну, власне, хочу зазначити, що основне, про що йшлося сьогодні, весь день на сесії обласної ради, Верховної ради, під стінами не лише Тернопільської обласної ради, а й активісти приходили до стін обласних рад багатьох інших обласних центрів, йшлося про формулу Штайнмайєра. Як
зазначають соціологи групи «Рейтинг», які проводили опитування в кінці вересня, прошу показати інфографіку, третина українців не можуть оцінити формулу Штайнмайєра, тобто чи вона мирне врегулювання несе чи ні. Тут є дані, і 23% висловилися проти цієї ідеї, 18% підтримують її. Ну, як бачите, левова частина опитаних взагалі не розуміють і не знають, про що йдеться. Вони відповіли, що не розуміють цієї формули. Пані Ружено, ну, тобто, як ми розуміємо, як ви розумієте, тому що текст є, чи його немає. Десь ми вже бачили попередній документ, чи він остаточний, чи ні, ми потім покажемо його в ефірі. Тобто, станом на сьогодні, тому що основною з вимог було оприлюднення. Начебто вже є, тому що Дарка Оліфер, прес-секретар Леоніда Кучми, оприлюднила певний документ. Що це за документ, як ви розумієте цю формулу, чи достатньо інформації для вас? Насправді, декілька днів вже інтернетом блукають різні певні тексти, так, і в різних інтерпретаціях, якщо тексти раніше ми не бачили до сьогоднішнього дня, так, то були якісь лише застереження, аналітика, тощо. І... Колишня формула, тому що так. Це ж давній документ. Так, так, так. І саме головне по формулі Штайнмайєра, чому ніхто нічого не розуміє, зрештою, чому ми сьогодні ініціювали позачергову сесію обласної ради і прийшли під стіни адміністрації, тому що ми також нічого не зрозуміли. Оскільки ми з вами знаємо історичний факт, що в 2016 році Штайнмайєр запропонував формулу, але вона на папері не була викладена. Тобто її як текст, як документ, юридичний документ, який повинен в країні вирішити питання миру чи війни, майбутнє багатьох людей, його ніхто не бачив. І, відповідно, всплила, можна сказати, ця формула лише вчора в такому сильному резонансі під час брифінгу президента України. І, відверто кажучи, коли я переглядала вчорашній брифінг президента, в мене волосся стало дибки, тому що 15 хвилин я чула речі, про які ми навіть не чули до того, і ми про них не знали, а виявляється, що вже Леонід Кучма, як в тристоронній контактній групі, це вже підписаний документ на певних умовах по формулі Штайнмайєра. І, відповідно, ми, як представники громадськості, як громадська організація, членами якої є воїни АТО, ОС, добровольці, ми просто-напросто дуже оперативно почали, оскільки ми звикли вже до таких ситуацій, ми дуже оперативно зібралися, вчора вночі був збір, і на сьогодні, на 9, станом 9 ранку, ми вже були під стінами ОДА, де нас зустрів голова обласної ради, запросив в кабінет, де ми обговорили план дій і наші вимоги. Чому ми до нього, зрештою, і до влади звертаємось? Ну, все-таки ми почали говорити про документи, про те, що пан Володимир Зеленський вчора таки дав прес-конференцію щодо цього документа, тому, власне, і сьогодні під стінами Верховної Ради, адміністрації президента, і під стінами багатьох обласних державних адміністрацій виходять активісти, люди, які не згодні з цим рішенням, і запитують, що це за документ. Давайте ми зараз на нього подивимося, тому що це, власне, декілька слів з прес-конференції Володимира Зеленського. Та документ, який оприлюднила Дарка Оліфер, секретар Леоніда Кучми. Формула Штайнмайєра. Що означає ця формула? Це одне, в принципі, два речення. Ось і все. Що це таке? Тимчасовий закон про особливий порядок місцевого самоврядування в окремих районах Донецької та Луганської областей, відомий також у суспільстві як закон про особливий статус Донбасу, починає діяти на постійній основі. За умови, будь ласка, зараз дуже важливо, за умови, коли там відбудуться вибори, місцеві вибори, проведені згідно Конституції України та законодавства України, а також після публікації звіту ОБСЄ, що вибори відбулись за стандартами ОБСЄ та міжнародними стандартами демократичних виборів. Це означає, шановні журналісти і наші глядачі, що ніяких виборів під дулом кулеметів не буде і не може бути. І нагадую,
нагадую, що ми працюємо наживо. Телефон студії ви бачите на своїх екранах. Якщо у вас є запитання чи своя позиція з приводу питань, які сьогодні відбуваються в Україні, телефонуйте, ми будемо раді почути вашу позицію. Почули ми те, що говорив президент України, і тут про капітуляцію не йдеться. Він говорить, що жодних слів про капітуляцію, виведення військ йти не може, і також про те, що вибори будуть відбуватися без будь-яких автоматів, без військових. Чому тут є для вас також загрози? Тому що ніби ми чуємо, що все нормально, і, можливо, так має бути, можливо, це шлях до миру. Перше, чому ми, я думаю, після цього брифінгу ще раз ви нам нагадали, і ви зрозуміли, чому у нас волосся стало дибки. Тому що чуєш речі, котрі, перше, раніше ніколи не озвучувались, так? Тобто ходили лише легенди. А легенди – це просто легенди. А коли вже виявляється цей документ, за яким держава вже буде надалі розробляти законодавчу базу, імплементацію тощо, і почнемо зараз по порядку. Так? Але як все-таки без цього документа ми б не пішли далі до мінських переговорів, до цього процесу, а це, можливо, шлях до миру. Тобто, в принципі, якщо… Чітко аналітика самого документа, так? Формула Штайнмайера. Зрештою, правильно ви задали запитання, що ж там такого страшного? Не йде питання про здачі інтересів України, не йде питання щодо порушення кордонів і зміщення їх вправо чи вліво. Начебто все добре, вибори на окупованих територіях, все демократично тощо. Але дуже є багато запитань. А запитання перше – це те, що яким чином на сході України, де на сьогоднішній день вона окупована, тобто територія ОРДЛО, так ми розуміємо, окуповані тимчасові території, які вже шостий рік іде війна, де там масове настільки зумбування навіть тих людей, які адекватні були і збережені любов була в серці до України, за 6 років, по-перше, виросло нове вже покоління, яке забуло, що таке Україна, вони вже не пам'ятають. А по-друге, старші люди, які вже настільки їх зазубували, що далі нікуди. І ми розуміємо, що місцеві вибори – це буде фарс. Ми повинні це розуміти з вами. Це той самий фарс, який відбувся в свій час, як референдум у Криму, коли вони всі хотіли до Росії. Ми повинні розуміти, що ці вибори, і за цією формулою, що ми заберемо війська, за умови якої ми почули президента, що Україна забирає з лінії так званої розмежування, Донецька частина області, Луганської області, забираються війська з цієї лінії. У мене стоїть питання, і постало питання в наших ветеранів. Стоп, а якщо забираються війська? А яка гарантія, що окупант, агресор, Росія, говоримо та які, не розрушиться далі? Хто його обмежить в цих правах? Можливо, саме цей мінський формат, про який будуть домовлятися? А можливо, ні. Тобто, йде питання в тому, що ми не критикуємо президента на сьогоднішній день, і ви не почули сьогодні ні одної репліки про те, що ми критикували президента України, тому що це є наш головнокомандувач. Але тут йде питання в тому, що коли доленосні питання вирішуються щодо проведення виборів на окупованих територіях, питання, знову ж таки, як вони їх організують. Ну, кажуть, що ОБСЄ, наче всі повідступають, автомати поскладаються, передінуться камуфляжі на костюми ділові, підуть всі голосувати. Добре, допускаємо, гаразд. Можливо, всі дотримуються справді цих умов, так? Тому що війну треба справді завершувати, але якою ціною? Добре, склали зброю. Рухаємося далі. Провели вибори. Добре, провели вибори. Що далі? Йде питання по формулі Штайнмайера, якщо ми уважно слухали. Імплементація цих територій, де пройдуть демократичні вибори, в Україну. А тут велике питання. Тому що більше 10 тисяч офіційно загиблих. Скільки людей, інвалідів, скільки поламаних доль, скільки полонених. І це можна перелічувати далі. То що виходить? Історію ми забули, простили і поїхали знову чистого листочка. Так не вийде, так не буває у світі. Тобто йде меседж того, що, можливо, це і варіант. Ми не ставимо це під сумнів. Але давайте публічно його обговорювати. Україна – це держава, яка як живий орган. Ми дихаємо, ми рухаємося. Давайте спілкуватися з представниками громадськості. Давайте робити якісь брифінги, спілкування. Все-таки законопроекту ще немає. Президент ще говорив немає. Про те, що він буде розроблятися разом з громадськістю, але ця формула буде включена в цей законопроект. Але буде включена. Але на тому форматі, якому вона зараз, вона є незрозуміла і до сих пір, навіть після оприлюднення в цього документу. Там сьогодні, дуже багато прогавин. Сьогодні на сесії Верховної Ради йшла мова про формулу Штайнмайера, і депутати, які висловилися за та підтримали. Давайте почуємо їх, якщо у нас є цей відеоматеріал.
наполягаю сьогодні на тому, щоб в цій залі перед депутатами, а відтак і перед суспільством, перед громадянами виступив президент і пояснив логіку своїх дій, логіку того, що відбувається в державі в сфері безпеки. Немає поки що підстав говорити про якісь перемоги чи зради, немає поки що підстав говорити про те, що відбулося критичного чи надзвичайно важливого, переможного чи зрадницького в ухваленні, в прийнятті української делегації в Мінській групі так званої формули Штайнмайєра. Чому це потрібно було зробити? Тому що це передумова, вимога Росії для проведення саміту в нормандському форматі. Це їхня передумова для діалогу президентів, діалогу, який повинен принести мир. Мир є метою президента Зеленського, є метою нашої партії. І, відповідно, для того, щоб почати цей процес, нам потрібно було виконати цю передумову. Слова, які говорив президент український Зеленський, а саме, не ми почали цю війну, але ми її закінчимо. Вчора ми почали в це вірити. Так, ми призивали до цих дій декілька місяців і вітаємо вчорашнє рішення трьохсторонньої робочої контактної групи щодо підписання формули Штайнмайєра. Додам, що сьогодні на сесії Верховної Ради проти підписання формули Штайнмайєра виступили фракції Європейської солідарності та Батьківщини. Сьогодні, власне, за вашими вимогами таки відбулася позачергова сесія Тернопільської обласної ради. На неї прийшли 36 депутатів і, власне, представники ветеранських громадських організацій, які сьогодні о 9-й годині зустрічалися з головою Тернопільської обласної ради Віктором Овчаруком і зачитали своє звернення до депутатів. Давайте його почуємо. Звернення. Напередодні 1 жовтня у Мінську українська делегація, очолювана паном Кучмою, на зустрічі трьохсторонньої контактної групи підписала текст документу щодо реалізації так званої формули Штайнмайєра. Станом на зараз документ не оприлюднено. Більше доби влада приховує від свого народу його зміст. Це впевнено наштовхує на думку, що підписання формули Штайнмайєра – це зрада українських інтересів, послаблення або навіть зняття санкцій з Росії, а також легімітизація окупованого Росією Донбасу та фактичне визнання незаконної анексії українського Криму. Виходячи з цього, вимагаємо негайно оприлюднити повний текст документу, підписаний Леонідом Кучмою на зустрічі трьохсторонньої контактної групи. У випадку підписання угоди на умовах Росії вимагаємо відставки міністра закордонних справ України Пристайка та офіційного представника від України у переговорах Леоніда Кучми та надання їм правової оцінки правоохоронними органами. Закликаємо усі патріотичні сили та народних депутатів, що представляють інтереси українського народу, заблокувати нову редакцію закону України про надання особливого статусу Донбасу у частині щодо проведення і визнання місцевих виборів на тимчасово окупованих територіях в окремих районах Донецької та Луганської областей та їх подальшої імплементації в Україну, а також у частині відведення військ від лінії розмежування. Власне, пані Жанно, як можна прокоментувати, так, чи всі ви спільно, скільки організацій підписали це звернення? Так, насправді це текст нами був погоджений, обговорений сьогодні в екстреному режимі, оскільки так відбулося все дуже швидко. І на сесію ми підписали 11 громадських організацій, ветеранських, добровольців, підписали це звернення. Основні наші вимоги дуже прості і дуже зрозумілі, що поясніть нам, що відбувається, я так вже простою мовою, поспілкуйтесь з громадськістю, з ветеранами, з добровольцями, запитайте їхню думку і відношення до формули Штайнмайєра і занепокоєння щодо відведення військ від зони розмежування. Як на нашу думку, це є неприпустимо, тому що наші військові, наші ветерани пояснювали на сесії дуже чітко і зрозуміло, що які ризики це за собою несе і що це може означати. Що на територіях, які відходять і залишаються місцеві жителі, що це для них українські війська відходять, який це ризик для місцевого населення, які допомагали і товаришували з нами. І ми їх зараз залишаємо просто осторонь і незахищеними. І тому ми висловили всі ці застереження, і ми вимагаємо, якщо відповідно цей документ був підписаний, дати йому все-таки юридичну оцінку, наскільки
наскільки це було правильно зроблено і наскільки воно юридично є все-таки на захисті суверенітету нашої держави. Відповідне звернення підготували і депутати Тернопільської обласної ради, і від депутатського корпусу також оприлюднили певний текст. Давайте почуємо його від Любомира Крупи. Анонсований 1 жовтня 2019 року президентом України Володимиром Зеленським документ, що став підсумком засідання тристоронньої контактної групи у Мінську з реалізації так званої формули Штайнмайєра, не без причин викликав обурення в українського народу та всіх, хто виступає проти здачі українських інтересів Росії. Ми, депутати Тернопільської обласної ради, заявляємо про те, що такі дії керівництва держави є початком капітуляції України в російсько-українській війні. Унаслідок реалізації так званої формули Штайнмайєра Україна отримає саме легітимізацію та тривале консервування терористичних окупаційних адміністрацій в окремих районах Донецької і Луганської областей через проведені вибори. Сьогодні на сесії Тернопільської обласної ради ми запитали представників всіх фракцій політичних партій, представлених в Тернопільській обласній раді, як вони ставляться до цього звернення, що вони кажуть про формулу Штайнмайєра і чи будуть вони підписувати цей документ. Давайте почуємо позицію всіх представників. Перше, ми не вважаємо, що формула Штайнмайєра – це формула міністра закордонних справ Німеччини. Ми вважаємо, що це формула Путіна і це спроба реінтеграції Донбасу на умовах Росії. Чому? Тому що він відбувається в умовах, коли російські війська не залишають території окупованого Донбасу і Криму. Ми не бачимо в умовах формулі Штайнмайєра Путіна питання повернення Криму, а це означає, що абсолютно ця формула не відповідає загальній доктрині відновлення територіальної цілісності нашої держави. Я вже не буду говорити про особливості впровадження цієї формули. Вона передбачає цілу низку кроків, зокрема, перший крок – це проведення виборів на окупованому Донбасі і амністію бойовиків. Хочу зазначити, що сьогодні провести амністію бойовиків – це взяти відповідальність за понад 10 тисяч вбитих цивільних та 3,5 тисячі вбитих військових. Я підтримую всіх атовців, всіх військових і волонтерів, і всі громадські організації, які підняли це питання. Можливо, навіть на випередження, щоб, не дай Бог, десь те, про що зараз говориться, в майбутньому не сталося. Депутати фракції і громадянська позиція відразу ж відгукнулися на інформацію про скликання обласної ради. І, на жаль, не всі змогли бути присутніми, але наше рішення одностайне. Ми розуміємо важкість ситуації в Україні, ми розуміємо, наскільки український народ втомився від війни, але ми розуміємо також і те, що ніякої капітуляції, ніякого миру на умовах Росії, окупанта, не може бути. Україна має мати твердий свій варіант, відповідно, і нав'язувати світу врегулювання подій на Сході. Ось, ну, на превеликий жаль, щось ні до депутатів в такій повній мірі, ні до вищого керівництва, напевно, щось це не доходить, ми то беремо, десь хтось нам світу вказує, десь там одне робіть, там друге робіть, там третє. Ми маємо дійсно зібрати всіх в єдиний монолітний кулак, виробити свою позицію. Як політична партія, так само і наша фракція в Верховній Раді попереднього скликання завжди виступали проти імплементації цих домовленостей і саме багато в чому зусиллями нашої фракції це не було імплементовано вже попередні роки. Радикальна партія Олега Ляшка буде підтримувати всі звернення, які сьогодні були озвучені на сесії, одноголосно. По-перше, ми категорично не сприймаємо так звану формулу Штайнмайєра, як би вона не називалася, але це формула Путіна, яка дозволяє узаконити окупацію наших територій, провести на окупованих територіях вибори, гарантувати так званим обраним депутатам імунітет. Ну,
власне, додам, що сьогодні ми спілкувалися з представниками всіх депутатських фракцій. Це фракція Європейської солідарності, Батьківщини, Свободи, Олега Ляшка, Громадянської позиції, КРОП, Самопоміч. Також немає на відео представників Народного контролю, але поза камерою вони нам сказали, що також підтримують одноголосно та голосуватимуть за прийняття цього звернення. І 36 депутатів, які сьогодні зареєструвалися та були присутні, одноголосно прийняли звернення. Звернення ваше, спільне, виходить, що всі депутати і волонтери, і ветерани всі прийняли одне звернення. Правильно я розумію? Так, насправді ми повторимося, що ми сформували ветеранськими організаціями, добровольчими батальйонами єдине звернення, яке складалося із трьох пунктів. Основні три пункти, які ми, в принципі, вже з вами розглядали. І вони – це про збереження суверенітету військової, щоб недопустимість відведення військових наших від межі розмежування і все-таки імплементація, розроблення цього законопроекту про імплементацію Донбасу в Україну – це є питання дуже гостре і тільки з громадськістю обговорювати потрібно. І в першу чергу з ветеранськими організаціями. І іде питання, що ми зачитали наше спільне звернення, ми всі його підписали на громадській організації, і воно лягло в основу сьогодні рішення позачергової сесії обласної ради. І сесія прийняла одноголосно. Вони, звичайно, кожна фракція ще мала деякі свої доповнення, але, по суті, ми всі зійшлися на основних пунктах, які підтримали те, що формула Штайнмайєра на сьогоднішній день на тих умовах, яких оголошені, вона є неприпустимою. І справа повинна, ця доленосна для України, бути публічною, обговорено і тільки після того ратифіковано. Чи може бути, що далі ви поїдете так до підстіни адміністрації президента, якщо не почують? Ми це не виключаємо, ми про це і говорили, і говоримо відкрито. Ми надіємося, що влада, вище наше керівництво, влада декларує завжди, що вони з народом, і вони від народу. Народ на сьогоднішній день продемонстрував свою позицію до цього по цілій Україні. Тому, будь ласка, ведемо діалог, слухаємо громадськість, слухаємо Тернопільщину, оскільки є вже єдине звернення і від влади, і нас, і приймаємо відповідні рішення. Якщо вони будуть не прийняті, звичайно, ми будемо таки добиватися, щоб нас почули. Ми за мир, і ми за те, щоб мир був в державі. Але цей мир має датись не капітуляції, про що говориться. Це має бути мир правильний, такий, щоб ми розуміли, що наша держава буде збережена в суверенітеті, і Україні нічого не загрожує у майбутньому. Я вам дуже дякую за розмову. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра о цій же порі. Кажу вам до побачення і на все добре.